Великий футбол сьогодні у Києві. Столичне «Динамо» зустрінеться з португальським «Порту» в рамках першого туру групового турніру Ліги чемпіонів. Для киян це буде перший за 3 роки поєдинок в основному раунді змагань. Всього київська команда 16 разів брала участь у головному футбольному Єврокубку. Двічі виступала у плей-офф змагань, один раз дійшла до 1/4 фіналу, другий раз вилетіла на стадії півфіналу. Сьогодні, сподіваємось, українцям пощастить. Про настрої на футбольному дербі запитаємо в нашого кореспондента Тараса Корнієвка. Він зараз поряд з Олімпійським. Тарасе, добрий вечір. Ділися з нами враженнями і перед матчевими футбольними новинами. Доброго вечора, Оксано. За моєю спиною Красень Олімпійський. На полі саме цього стадіону о 21:45 розпочнеться стартовий матч для київського «Динамо» у груповому турнірі Ліги чемпіонів. Суперник – португальський «Порту». На площі перед Олімпійським з кожною хвилиною стає все більше болівальників. Щоправда, аншлагу на самому матчі не очікується. Нині працюють каси НСК Олімпійського, і в них можна придбати вільно квитки, починаючи від найдешевших за 100 гривень. І закінчуючи найдорожчими за 1000 гривень, це квитки в сектори, в центральних секторах стадіону. Поспілкувавшись з болівальниками, які йшли на стадіон, склалося враження, що до Олімпійського приїхали вболівати за «Динамо» ледь не з кожного куточка України. Нікополь, Житомирська область, Полтавська область – така геолокація фанатів, чиї прогнози на гру і враження від сьогоднішнього матчу, чого вони очікують від сьогоднішнього матчу, ви почуєте далі. Пам'ятаю і Блохіна, який грав, Бессонов, Яремчук, Михайліченко. Болівальник зі стажем. Зараз наша країна знаходиться в стані війни з агресором. І такі перемоги, як на мене, піднімають людей як морально, так і фізично до боротьби. Наші перемоги. Я думаю, що ми переможемо, тому що зараз в Україні нелегкі часи, але надіємося, що все ж таки нас порадують наші футболісти і буде перемога за нами. Щодо спортивної складової, то київське «Динамо» повертається до Ліги чемпіонів після кількарічної перерви. Натомість португальський «Порту» постійно грає в груповому турнірі. І кілька останніх років виходить до стадії плей-офф. І, власне, торік португальська команда вийшла до четвертьфіналу Ліги чемпіонів, де програла мюнхенській «Баварії». «Порту» – незручний суперник для українських клубів. 6 поєдинків в Україні португальський клуб не програвав. Будет очень важно терпеть в первую очередь в обороне, когда атаковаться, обороняться организованно и компактно, потому что такая команда, как «Порту», она не прощает того, что могла простить Александрия или команда в чемпионате Украины. Очевидно, не лише Сергій Ребров, але й футболісти «Динамо» розуміють різницю між Лігою чемпіонів та чемпіонатом України. Тож очікуємо сьогодні від футболістів київського «Динамо» гарної гри та вдалого результату. Тарасе, я вам дякую. Це був Тарас Корнієвк, якому пощастило зараз бути поруч з Олімпійським. Він буде бачити гру. Звісно, вся Україна бажає нашій команді перемоги. Матч розпочнеться вже за 15 хвилин. У вас є час дійти до каси і потрапити на стадіон.